У будівлі пожежної частини облаштовують житло для переселенців. Реалізовує проєкт товариство Червоного Хреста. На даний момент проводяться ремонти для внутрішніх переселенців. Роботи проводяться за бюджет Червоного Хреста. Будуть тут розташовані кімнати, кухня, санузел. Всього буде розташовано на 30 місць. Житлову площу для переселенців облаштовують за потребою. Адже наразі на території громади проживає більша кількість переселених українців, ніж та, яку здатні розмістити. Настав такий момент, що від агресії Росії страждають наші всі мирні населення. Є багато сімей, які не мають, залишились без будинків. Самі знаєте, що вони тепер як внутрішні переселенці. І от була така пропозиція від Червоного Хреста, що вони готові надати фінансування, облаштувати. І після того Ігор Іванович зв'язався зі мною, сказав, що давай попробуємо в тебе в частині. І прийняли рішення. З Червоного Хреста приїжджали представники, вони дивилися тут, рішали, пробували, що як там, думали. І от вийшло те, що вийшло. Наразі обсяг робіт виконаний на 70%. Вже вдалося замінити вікна та двері, провести всі необхідні комунікації та енергопостачання. Наразі триває обробка стін та ремонт кухні і санвузлів. Думаємо, що до кінця року, на початку січня, мають вже завершити ці роботи. У зв'язку з відключеннями електроенергії роботи не вдається завершити у попередньо заявлені терміни. Адже працівники працюють і у вихідні, аби якнайшвидше завершити будівництво домівки для потребуючих цього українців. Я би сказав, що більше 50% це вже зробили, що швидко воно проходить. Працюють кожен день. Є одна проблема, яка із світлом. Як ми всі стикнулися з цією проблемою, що в нас підключають електромережу. І є такі моменти, що робиться ремонт, робиться, наприклад, стіна, вони її рівняють, наставляють там штукатурку, клей, а воно не сохне. І вони далі беруть, наприклад, каміни включаємо, або є різні такі обігрівачі, беруть додаткові через газ і пробуємо тим обігріти, щоб скорше воно сохло. Отримати комфортний дім у частині зможуть близько 30 осіб.